Після 5 днів затища бойовики знову атакували околиці Маріуполя. Напередодні вони відкрили вогонь по розташованих поруч селах, але в самому місті ситуація контрольована. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Напередодні під Маріуполем бойовики з мінометів атакували блокпости сил АТО. Під вогонь потрапили селища Талаківка і Сартана. Залпи чули і в Ілічівському районі міста. Працювала важка артилерія. Осколки градів пошкодили газопровід і дах місцевої церкви. Під час пересилок жителі ховалися в підвалах. Так от підвали, ми там возле стінок сидимо, в уголки прячемося. Без остановок бабахом. Сьогодні стіни ходуном ходили, штукатурка падала в домі. Осколки від снарядів. Вот рядом с трубою, с той стороны, с этой стороны взлетали. Бу-бух, и у меня дом задрожал. Летит во все стороны. Я у свой погреб. Ну, это отсюда БТР шурует. У штабі АТО кажуть, стріляли з території підконтрольної бойовикам ДНР. Терористи не дотримуються умов Мінського перемир'я. Наші бійці відкривали вогонь тільки у відповідь. Вели вогонь виключно для захисту себе та мирного населення і використовували зброю тільки для враження вогневих точок. Кожен такий подібний або провокація, або обстріл наших військовослужбовців обов'язково доповідається представником ОБСЄ в місті Маріуполь. Крім того, розвідка Збройних сил і полку особливого призначення «Азов» виявила танк супротивника Т-34 і знищила його. Коли люди з їхньої сторони під'їхали подивитися на це все, то наш розрахунок із ПТУРа підбив ще і техніку, яка там під'їхала дивитися це все діло. Звісно, ми ж даємо все время свою територію. Також контррозвідка СБУ вирахувала ватажка диверсантів, які діють на контрольованій українськими військовими території. Це громадянин України, позивний «Вовк». Крім того, мало не щодня над Маріуполем з'являються російські безпілотники. Напередодні військові обстріляли 4 таких апарати, повідомили у РНБО. Олександра Козакова, Ельвіна Сейдбулаєва, телеканал «Інтер».